Хоплю погубіні мої, там я одослишить і великі скорбі мої, весело утішить, обратить мій плач веселіє. Направляєт, указує те, що Богу, і все устрояєт, а ще ти під землю скрився, і там я обрашет, а ще камінь заключився, і там я досяжет. О, стоя іздалеча, прикладом грішного, реку, о Боже, почтом'я, оставив страсного, приспів рем'я і справлення, живота мого, із младих літ жизні мої, діагного слово, помилуй м'я ти грішного, помой вічний Боже, душі твоя святия, прийми мою плюже, і подаш мені терпені, страдані мої, управи м'я, якож іси, духом святим твоїм, а ще волиш наказати, буди воля твоя, ток мода спасеться душа, милостиво моя, весь день всю ночь восклицаю, Господи мой, тобі, услыши молитву мою, і прийми ее в собі, подай же мені милость свою, і збави от муки, з отпадок через гнів твої руки.